Готувати обід, мити посуд, гуляти чи грати – діти і батьки все намагаються робити разом. Адже нова родина має формуватися у дружній та доброзичливій атмосфері, розповідає опікунка Ганна Цинцадзе. Каже, вона поки вивчає особливості характерів трьох молодших дітей. Ти досягаєш цієї любові, ти вчишся цієї любові, тому що діти різні. Один може не митися, йому це не потрібно. А це треба привітати і сказати, що ти у сім'ї, що ти людина, що треба митися кожен день. Перших п'ятьох прийомних дітей, друзів їхнього єдиного рідного сина, Ганна та Георгій Цинцадзе, взяли до своєї родини у 2015-му. Виявилося, що батьки почали наркоманити. А там було четверо дітей. І от ми не змогли просто накормити їх, одіти і відпустити. Потім к нам ще попав Міша, це був син моєї однокласниці. Вона померла, Міша остався, ми забрали його собі. А коли дорослі діти почали самостійне життя, Ганна та Георгій вирішили розпочати все спочатку – виховати нове покоління. Оформили документи на піклування про Христину та Тимура. Вони шостий рік живуть у родині. Півроку тому друзі подарували Ганні та Георгію сільський будинок. І родина перебралася з обласного центру до Васильівського району. А місяць тому з бордянського інтернату вони взяли двох братів – 11-річного Сергія та 8-річного Артема. І наймолодшого – 7-річного Єгора. Спать у нас є, де дом у нас є, де опит у нас є. І ми вже привикли, що у нас велика родина. Мені тут більше подобається. Нова школа подобається, друзі, Тимур, Христина, мама. Тут мене ніхто не ображає. А до притулку і до інтернату у мене було не таке життя, як зараз. Батьки били мене. Бувало таке. Перший раз стригла Артема. Іди сюди. От Артема я стригла, це його брат. І я, коли почала стричь, я помітила, що у ребенка вся голова в шишках. Він говорить, що били постійно батьки по голові. Ти вже закінчив перший клас? Ще не ходив в школу? Ходив? Вже ходив? Він перший клас відучився? Він пішов в перший клас, але ми з учителями вирішили, що він йде ще раз в перший клас. Ганна та Георгій – приватні підприємці, і у матеріальному забезпеченні родини завжди розраховували на себе. Ганна каже, соціальні служби Васильівського району майже нічим не допомагають. Аби оформити виплати на дітей, батьки долали бюрократичні перешкоди. Я не знаю, що вони роблять. Просто не знаю. Тільки нарахування коштів і то. І то вони ці кошти, щоб нарахувати, це треба просто нерви свої там у них оставити. Незабаром родина Цинцадзе планує зробити у будинку ремонт, утеплити фасад, облаштувати кімнати, придбати сучасні та безпечні меблі, розповіла Ганна. Жінка сподівається, що в оновленому обійсті зможуть зустрітися дві їхніх родини. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.